А у місті Гребінка, що на Полтавщині, пенсіонерка потрапила в лікарню після спалювання сухостою. До нашої служби надійшло повідомлення від чергового лікаря про те, що до них в центральну районну лікарню було доставлено 81-річну громадянку. За даними медиків, вона отримала термічні опіки голови, тулуба, верхніх, нижніх кінцівок 1-3 ступеня. Коли люди почали прибирати на присадибних ділянках, спалювати сміття, про це неодноразово наголошується, що це заборонено робити і вкрай небезпечно. З початку року сталося 6 подібних випадків, 2 з них смертельні.